відкриття оновленого меморіалу загиблим у Другій світовій війні 8 травня в Терпінні розпочалися районні урочистості з нагоди перемоги над нацизмом. Терпінівський сільський голова Наталія Овсяннікова розповіла, що ідея зробити реконструкцію споруди з'явилася минулого року і знайшла відгук у небайдужих терпінівців. Всі ремонтні роботи були виконані за кошти меценатів. Це і наші жителі не безразлічні. Основну лепту внес у нас Масалабов Василь Николаевич, помогав в озеленінні і оплачував Раков Анатолій Олександрович. Я не буду говорити о цифрах, це некрасиво і неуместно, тому що, може бути, той, який дав 2000, для нього це те ж саме, як віддати комусь полмільйона. Тому сьогодні річ йде не о тому, хто скільки дав, а хто як підставив плечо сільському совету, из представителей громады, когда вчера у нас на субботнике около 70 человек пришло с утра, это и депутаты, и работники учреждений, и просто наши жители для того, чтобы уже довести до конца уборку на нашей территории. Ну, так вот я хочу сказать большое спасибо жителям села. И хочу, самое главное, я хочу, чтобы они все это ценили. Мы выделили из бюджета сельского совета на реконструкцию дороги, которая идет за памятником. Это серьезная большая дорога, красивая, такой дороги, наверное, в районе нет. Она без твердого покрытия, но такие материалы там, что там никогда ни грязи не будет, никогда не это, ну, хорошего качества. Сільський голова також зазначила, що це не єдиний проєкт з реконструкції об'єктів, які зведені на честь загиблих героїв Другої світової війни. Ми в цьому році, наприклад, у нас дуже маленьке село Північне, ми там зробили небольшой пам'ятник. Там ніколи не було місця, куди б могли прийти положити цвіти ветерани війни, просто пожилі жителі, щоб почтити пам'ять. Ми зробили от іменно такий там меморіал. Ми реконструювали меморіал в селі Федоровка, а в планах на после уборки мы думаем саккумулировать средства и сделать новый памятник в селе Федоровка на таких же вот по аналогии нашего Терпеневского на гранитных плитах, на ну, хорошего качества, чтобы это было надежно, красиво и надолго. Під час урочистостей Наталія Овсяннікова висловила сподівання, що односельці оберігатимуть оновлений монумент та привітала їх зі святом. Я хотела бы пожелать прежде всего здоровья, потому что когда человек здоров, тогда у него есть планы, и тогда он их может, самое главное, осуществить и реализовать. Поэтому самое главное – здоровье. И хотелось, чтобы быстрее у нас наступил мир, не только вот мы в нашем регионе и на нашем Востоке, чтобы наши матери, наши сестры, бабушки не думали о своих внуках, детях, чтобы они были с ними и созидали, а не воевали. Потому что любая война – это разрушение. Традиційно урочистості, присвячені перемозі над нацизмом, зібрали разом мешканців сіл різного віку – від дошкільня до ветеранів, які були безпосередніми учасниками тих воєнних подій. Учасники Другої світової війни і досі з болем у серці згадують трагічні події. Ми війну на своїй шкурі спитали. І коли услышу я слово «війна», так у мене дрожь по всьому тілу. Це страшне діло для всього. Це не тільки для мене, це для всього народу. Всі страдали, всі слышали ці пулі, снаряди, розриви, ці всі пожари, всі ці неприятності, я вже не хочу цього ні говорити. Люди жили в проголод, люди не досыпали, все, не только солдаты на фронте, а все в стране не досыпали, не доедали, все для фронта. Этот день, его забыть нельзя, я не могу никогда выступить, вы меня извините, я как вспоминаю, мне было 17 лет. Когда я ушел на фронт, добровольно я ушел. Васильевский райкомат меня мобилизовал и отправил на первый Белорусский фронт под город Жлобину в 744-й зенитно-артиллерийский полк. Меня тоже спасло, что именно я попал не в пехоту, а в артиллерийский полк. Пришлось мне частично освобождать город, Белоруссию.
Для ветеранів та дітей війни свято перемоги має своє значення. Та всі вони бажають, щоб зараз в Україні також запанував мир. Молодому поколінню пускай на наших прикладах учиться, як треба було воювати. Їх ось зараз беру старше, нам було по 17 років, коли ми одягли шинелі, обмотки, ще сапог не було, і пішли захищати родину. Ви звините, що я плакаю, але я не можу утриматися в нашому поколінні. Пускай на наших прикладах учаться. Спасибо їм теж, що вони зараз відставляють нас і наших дітей. Спасибо, спасибо їм. Всего-всего хорошего, здоровья, мира. Ждешь всегда, чтобы встретиться, посмотреть на всех и на все. Радость. Пожелать, как говорится, мирного неба. В первую очередь. Вот. Ну, а второе, это, как говорится, чтобы наладилась хорошая жизнь людей. На урочистостях лунало безліч теплих промов на адресу ветеранів. Зі словами вдячності до воїнів-визволителів звернулися і районні очільники. Дивлячись в ці рідні, близькі обличчя наших ветеранів, які, дякуючи Богові, сьогодні є з нами, є живі, і згадуючи тих, кого, на жаль, на сьогодні вже нема з нами, кажемо велике дякую. Дякую за велику перемогу. Ми пам'ятаємо і ми не забудемо. Нам не дадуть забути ці страшні події, могили невідомих солдатів. Нам не дадуть забути меморіали, на плитах яких викарбовані імена наших воїнів-визволителів. Безумовно, поздравляю в першу чергу наших ветеранів живих. Дай Бог вам здоров'я. Саме головне, дай Бог, щоб ви довше прожили, вместе с нами, и передавали тот пример мужества, героизма нашему подрастающему поколению. Вечная память павшим нашим освободителям во время войны и тот, кто не дожил сегодня до этих дней. Голова районної організації ветеранів війни, праці та дітей війни Тамара Селезньова зазначила, що важко висловити словами почуття, які викликає подвиг учасників Другої світової війни. В этот день хочется, очень хочется поздравить ветеранов, особенно участников боевых действий, которых осталось у нас очень-очень мало. Мы им так благодарны за ту победу, мы им благодарны за то, что мы сегодня слышим музыку, что мы видим голубое небо. Спасибо вам, дорогие! А директор СБК «Дружба», депутат райради Василь Масалабов, який в основному профінансував реконструкцію меморіалу, зазначив, що робив це за покликом серця. І особливо мене за серце трогає кисельовська пропаганда, яка говорить, що ми уничтожаємо пам'ятники, що ми не вважаємо ветеранів. Це лож. Це гебельська пропаганда, яка була 80 років тому. Поэтому, как гражданин Украины, как потомок павших, мы решили это реконструировать. Спасибо вам, здесь присущим ветеранам, спасибо односельчанам, кто был не безразличен к этому восстановлению этого мемориала. Спасибо всем, кто пришел, низко преклоняясь перед теми, которые погибли, низко преклоняясь перед теми, которые добывали победу в тылу, низко преклоняясь перед теми, которые здесь сидят. З Днем Перемоги ветеранів вітала молодь району. Творчі колективи подарували чудові концертні номери. По завершенню урочистостей до підніжжя меморіалу загиблим воїнам люди поклали сотні живих квітів.